Всім привіт, вибачте, що без вас пограв 5 боїв, але дослідив Т-38. Вони тільки що проїхали один через одного. А Боба? Давай, грузись, окояне. Ну давай. Да грузись, я вже 700 разів міняв режим і танки. Зараз видалю тебе. О, залякування спрацювало. Знову ця ББ-карта. Давай. Нормально.
або Б. А чому БТ-7 досліджується? Ось де. Зараз спробуємо. Ого, яка дуринда. І яка карта. Ага, ось яка вона, карта така хороша. Знову. Поїхали. Into your vehicles. Cover up. Cover up. Cover up.
Надо. Не люблю я цю карту. Into your vehicles. Pump it up. Robot ready. Gun ready.
Ага. Crew positions. Buckle up. Driver ready. Gunner ready. Thank you.
клас. Що це за протиповітряна оборона? Я написав «протиповітряна оборона» в говорилку. Я написав дві букви «П» і один «О», а воно само сказало.
Давай на цьому спробуємо. Яке ж воно мале? Я не думав, що когось спробую.
Ого. Ось така бандура. Ага. Бо-бо-бо-бо. Into your vehicle. Button up. Button ready. Gunner ready. Gunner ready. Thank you.
ОАББ-6. Ура! На цьому моменті відео підходить до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!